Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олександр Янковський і Крим Реалія. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Аксьонов хоче контролювати автобуси, що їдуть до Херсонщини. Тобто на сезон всім, хто хоче по чорним флагам працювати, заробити не дадим. І чому під час прогулянок у морі в Криму треба мати паспорт? Ви слухаєте Крим Реалі. В анексованому Криму планують посилити контроль за автоперевізниками. Зокрема, за тими, що доправляють пасажирів до адміністративного кордону з Херсонщиною. Голова підконтрольного Росії уряду Криму Сергій Аксьонов запропонував впродовж 2 днів легалізуватися усім підприємцям, що здійснюють такі перевезення. На полгода всім, хто заявиться, видадим на ті маршрути разрешительні документи. Задачі нет у тих владельців автотранспортних средств, автобусів, які цим заробляють на життя, нет задачі їм запретити або поставити їх средства транспортні під забор. Но в то же время їздити без документів, щоб там не розказували, що все время їздять родственники і так далі, нікому не дозволено. Ежедневно, щоб не дати нікому здесь, в даному випадку, то есть покою, так или иначе, проводимо регулярну ситуацію. Тобто на сезон всім, хто хоче по чорним флагам працювати, заробляти не дадим. У липні цього року в анексованому Криму запустили новий маршрут із Сімферополя до пункту пропуску Джанкой, що перебуває під контролем Росії. З цього пункту здійснюється перехід на пункт пропуску Чонгар на Херсонщині. А тим часом у Кримському управлінні Російської інспекції з безпеки дорожнього руху вже склали 216 протоколів за фактами нелегальних перевезень до адмінкордону з Херсонщиною. Крім того, 20 українським громадянам, які здійснювали такі перевезення, заборонили в'їзд на територію анексованого півострова. Підконтрольний Росії міністр транспорту Криму Сергій Карпов в інтерв'ю телеканалу «Крим-24» заявив, що до 15 вересня триватиме підготовча робота для проведення конкурсу на ці маршрути між перевізниками. А поки що офіційні маршрути значно поступаються за кількістю пасажирів неофіційним. У нас есть пассажиропоток, который в соответствии с действующим реестром и официальной перевозкой, идущей через автостанцию, у нас, допустим, 4 ходило оборотных автобуса до границы. То есть, ну и в принципе, они как бы там выходили не всегда полные, потому что данная ниша была занята другими перевозчиками, которые забирали основной пассажиропоток, оказывая, может, более комфортную услугу, а население пользовалось именно их услугами. Соответственно, для того, чтобы легализовать саму перевозку, завести перевозчика на автостанции, соответственно, было предложено вот Сергеем Валерьевичем подавать заявки Міністерства транспорту перевозчикам, працюючим на даних маршрутах. Також пан Карпов зазначив, що заплановані і нічні маршрути, щоб і вночі у нелегальних перевізників не було можливості возити пасажирів. Президент Асоціації автомобільних перевізників Криму Микола Діскін підтримує заходи проти нелегальних перевізників, але зазначає, що у випадку перевезень до адмінкордону з Херсонщиною варто говорити про перевезення на замовлення, а не про нелегальні послуги. Но они там оформлены как заказные, эти перевозки. Просто допускается нарушение при оформлении самой поездки. Но прежде всего нужно организовать четко регулярное сообщение с границей, потому что пассажиропоток очень большой. Но я вообще всегда на стороне пассажира. Наша задача – выполнить заказ социальный. Нужно людям до границы ехать. Нужно создать все условия для того, чтобы они могли максимально удобно уехать. На думку першого заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій України Юсуфа Курчі, підконтрольній Росії кримські чиновники звернули увагу на перевезення з Криму до адмінкордону з Херсонщиною через брак ресурсів і намагання отримати контроль над цим грошовим потоком. Але і на материковій Україні більшість автобусних маршрутів до адмінкордону з окупованим Кримом здійснюється нелегальними перевізниками. По нашим розрахунком, об'єм нелегальних перевозок тільки з адміністративної межі і по всій Україні, цей об'єм приближається до суми 100 мільйонів доларів в год. Тепер можна, ну, з определеною уверенністю говорити, що це лобі, яке сьогодні заробляє на цьому, воно всячески має можливості препятствувати, тим більше має такі ресурси, механізми для саботування рішення правительства, тому до сих пор нам не вдається вийти на цінічний прямой.
Для того, щоб перевезення стало легальними, потрібно побудувати автостанції на пунктах пропуску до анексованого Криму, і вже після того можна оголошувати конкурс на пасажирські перевезення. У середині липня голова Херсонської обласної державної адміністрації Юрій Гузєв на виїзній нараді з президентом України Володимиром Зеленським заявив, що оновлена режимна зона на пунктах пропуску з анексованим Кримом Чонгар і Каланчак буде готова до 15 листопада цього року, а сервісна зона – до грудня. За даними Державної прикордонної служби України, в обох напрямках адмінкордон в середньому за добу перетинають близько 4 тисяч громадян і 400 транспортних засобів. Регулярне авіасполучення Крима з материковою Україною припинено з березня 2014 року. Залізничне сполучення не здійснюється з грудня того ж року. Ви слухаєте «Крим Реалії». Глава підконтрольного Росії уряду Криму Сергій Аксьонов запропонував конфісковувати маломірні плавзасоби за порушення правил їхнього використання. Після російської анексії українського півострова Крим власники катерів і яхт мають за 2 години до виходу в море повідомляти про це ФСБ. Також усі пасажири катерів і яхт зобов'язані мати при собі у морі паспорт. За порушення цієї норми передбачений штраф у розмірі від 500 до 1000 рублів, тобто від 200 до 400 гривень. Колишній глава російської корпорації розвитку Севастополя Олег Ніколаєв зазначає, що російське законодавство передбачає більш жорсткі правила для маломірних плавзасобів. Але його пропозиції спростити правила не були схвалені керівництвом Росії. Я пропонував прийняти закон окремий по маломірним судам, які б упрощали їх експлуатацію. То, как это сделано во всем мире. Ну, в разных странах по-разному, но, как правило, судно больше 23 метров, это уже считается таким настоящим судном, да, а все, что меньше 23 метров, оно регулируется совершенно другими правилами, более простыми. У нас же это все жестко зарегулировано, да, действительно, нужно согласовывать план перехода, муторная процедура. Журналіст із Севастополя Давід Акселерот зазначає, що зараз інтереси севастопольських власників яхт і катерів ніхто не відстоює, але де-факто їм якось вдається домовлятися з чиновниками, які здійснюють контроль. Очевидно, эти правила, они запретительного характера, поэтому довольными быть этими правилами достаточно сложно, но я не сталкивался с тем, чтобы капитаны вот этих маломерных судов, катеров или небольших яхт, они вот точь-в-точь с буквой закона или подзаконного акта соблюдали эти правила. Особенно в последнее время мало когда даже спрашивают о наличии документов, я имею в виду капитан этого судна. Ще перед початком курортного сезону власники катерів і яхт в Ялті отримали нові підвищені розцінки на послуги міського морського порту. За кожну посадку-висадку одного пасажира з причала власникам плавзасобів належить сплатити порту близько 30 рублів. А це означає, що власник катера на одній екскурсії між декількома селищами південного берега Криму має сплатити порту до чверті вартості екскурсії. На думку кримського юриста, колишнього начальника Ялтинського порту Юрія Формуса, додаткові платежі запроваджуються через катастрофічну фінансову ситуацію у кримських портах. Доходи раніше порт Ялтинський мав, це круїзні лайнери заходили, це до 50 тисяч євро за добу лайнер такий приносив в порт доходів. Воду, електроенергію продавали таким судозаходам. Ну, їх за рік було порядком десь 200. Посадка-вигрузка пасажирів, додаткові тарифи – це черговий спосіб підприємства, так званого Ялтинський порт, для пошуку додаткових доходів. Оскільки я навіть не уявляю, навіть за рахунок чого вони можуть платити людям заробітну плату, утримувати саме підприємство зараз. Також пан Формус зазначив, що за 5 років після анексії потік вантажів, що обробляє Ялтинський порт, скоротився 90 разів. Український транспортний експерт Максим Гардус вважає, що кримські морські порти не матимуть розвитку в умовах російського контролю над Кримським півостровом. Для всього світу вони є закритими, тож до них зараз курсують винятково кораблі сусідньої Росії. Щодо ініціативи глави підконтрольного Росії уряду Криму конфісковувати катери і яхти, які порушують правила ФСБ, то український політолог Віктор Каспрук вважає, що така ініціатива кримських чиновників виникла через їхнє бажання отримати контроль над малим туристичним бізнесом.
хочуть віджати цей бізнес, тому що влітку це, можливо, дійсно непоганий дає прибуток, і вони хочуть цю сферу бізнесу переформувати на свою користь. Скоріше всього, вони хочуть залякати тих людей, які власників, яких вони вважають чужих, і переформатувати цей бізнес. Тобто витіснути тих, які або не платять їм, або ж не є повністю підконтрольними, або є, можливо, навіть політично неблагонадіжними. Цей фактор так само треба влаштовувати, тому що в Криму ФСБ намагається контролювати все. У липні цього року прикордонне управління ФСБ по анексованому Криму повідомило, що влітку в море щодня виходять до 2000 малих плавзасобів – човнів, катерів і яхт. Далі у програмі Росія виділяє гроші на анексований півострів. Але чому кримчани не відчувають тих грошей? Люди не привыкли работать с большими деньгами, люди не привыкли работать на серьезном государственном уровне. И как повязане здоровье кримчан с видобутком щебеню для трассы Таврида? Ви слухаєте «Крим Реалі». Цього тижня до анексованого Крима і Севастополя приїздив голова уряду сусідньої Росії Дмитро Медведєв. Під час візиту він заявив, що півострів повільно витрачає гроші, які виділені на російські національні проєкти. За його словами, показник касового виконання таких проєктів перебуває на позначці 20-30%. У травні 2018 року президент сусідньої Росії Володимир Путін підписав указ про національні цілі і стратегічні завдання розвитку Росії на період до 2024 року, яким було виокремлено 12 основних напрямків розвитку тієї країни. З-поміж 12 російських національних проєктів на анексованому півострові реалізують 11, і цього року на них збираються витратити майже 13 мільярдів рублів. Це близько 5 мільярдів гривень. Витрати на Севастополь є трохи меншими – 4 мільярди рублів або 1,5 мільярда гривень. Віце-прем'єр у підконтрольному Росії уряді Криму Ірина Ківіко в інтерв'ю телеканалу «Крим-24» розповіла, що до 2024 року Крим має отримати 83 мільярди рублів на фінансування так званих національних проєктів. Но хотелось бы отметить и акцент сделать не на финансирование, а на том, что мы эти проекты реализуем для того, чтобы каждый крымчанин почувствовал улучшение своей жизни, потому что мы затронули буквально все сферы деятельности и жизнедеятельности крымчан. И демография, и спорт, и экология, и безопасные качественные дороги, и развитие малого и среднего предпринимательства. Еженедельно мониторим прохождение всех национальных проектов, исполнение сроков, заключение контрактов, выполнение роботу. Російський економіст і директор Центру політекономічних досліджень Інституту нового суспільства Василь Колташов вважає, що через національні проекти російське керівництво насамперед намагається зробити контрреформи, тобто виправити помилки, що були зроблені під час процесу реформування. Длительное время мы наблюдали обратные решения. То есть, если сейчас предлагают создавать сельские акушерские пункты, то на протяжении прежних лет эти пункты уничтожались в соответствии с той же политикой российского государства. То есть, по многим направлениям российское государство отыгрывает обратно. Хотя это называется национальный проект, и здесь заложены определенные контрреформы. Потому что прежние либеральные реформы нанесли серьезный ущерб российской экономике, и этим самым доказали, что вообще-то многие вещи надо делать совсем иначе. По сути, таким обходным путем, направленных на то, чтобы исправить то, что раньше было не сделано, либо сделано обратное. Директор Кримського експертного центру Олексій Стародубов зазначає, що попри позитивну ідею реалізації проєктів, їхнє виконання зводить на нівець усі гарні задумки. На самом деле отсутствие опыта у тех государственных, так называемых, управленцев, которые на сегодняшний день работают в так называемых органах власти Крыма оккупированного. Люди не привыкли работать с большими деньгами, люди не привыкли работать на серьезном государственном уровне. И, соответственно, от этого идут проблемы как с реализацией федеральной целевой программы, так и с реализацией национальных проектов. Уже не первый раз центральное руководство Российской Федерации обращает внимание на неэффективное использование средств, которые выделяются Москвой для развития проектов на территории оккупированного полуострова. Економічний оглядач, колишній президент Торгово-промислової палати Криму Олександр Басов наполягає, що ефективність так званих національних проєктів варто оцінювати не за словами чиновників, а за рівнем життя пересічних людей. І нагадує, що лише за офіційною статистикою рівень життя кримчан за останні 5 років погіршився майже на 50%.
Да, вот Аксенов докладывает Медведеву радостно о том, что они достраивают вот эту республиканскую огромную больницу. Но у меня сразу возникает другой вопрос. Сколько больниц в малых селах и городах Крыма будет закрыто? И поскольку это вот появилось ноу-хау в России, чтобы люди ездили вот в эти огромные центры для лечения там даже самых простейших заболеваний. И куда пойдут эти специалисты? Крым испытывает огромный дефицит кадров. Люди сегодня месяцами не могут попасть ни к узкому специалисту, ни лекарства необходимые получить, потому что их не закупили по этому 44-му ФЗ. Ни анализы вовремя сдать. Многие вообще едут на материк лечиться. Это как раз вот тут вопрос реализации, то есть реальной реализации федеральной целевой программы. Управління державного земельного нагляду Російського Держкомреєстру Криму зафіксувало 37 випадків самовільного захоплення земель під кар'єри на території анексованого півострова. Севастопольське видання «Примічання» оприлюднило історію занедбаного кар'єру у селі Комишинка біля Симферополя. Цілком імовірно, що ґрунт з нього вивозять для будівництва траси Таврида. Підрядник ТОВ «Технолідер» Симферополя стверджує, що не порушує закон і просто робить рекультивацію старого кар'єра. Про російські громадські активіст Криму, голова Кримського антикорупційного комітету Ілля Большедворов стверджує, що особисто приїздив до села Комишинка і впевнився, що кар'єр там не рекультивують, а розробляють. Дві або три незначительні ями, які, в принципі, одним КАМАЗом можна було там за неділю засипати. Но вместо того, щоб засипати ці ями, там на сьогоднішній день на 40 гектарах просто производиться виробка добичі недр. Тобто там йде піскоговійна смесь, яка використовується для будівництва траси, тому що ми намірено проїхали там за грузовиком, який її оттуда вивозить. І, відповідно, цей грузовик доставляв піскоговійну смесь на будівництво траси Таврида. Але засновник товариства з обмеженою відповідальністю «Технолідер» Дмитро Сташків запевняє, що насправді у Комишинці відбувається рекультивація, а громадські активісти просто піддурюють людей. На основании отменения общественников проверки уже туда выезжали неоднократно. Все документы там в порядке. Просто общественные организации или общественники, которые поднимают там подобный шум, тут написали, там написали, они не являются компетентными лицами или органами, поэтому они могут делать неверные выводы и распространять СМИ неверную информацию. Слово «добыча» здесь вообще неуместно. Здесь идут работы по рекультивации. Есть закон, при котором работы по рекультивации связаны с определенной там, инженерной выемкой. Слово «добыча» вообще неуместно. Это не профессиональный термин, опять же, который люди употребляют, не имеющие соответствующего образования. Колишній міністр екології і природних ресурсів України Сергій Курикін упевнений, що підконтрольно Росії кримські чиновники цілком обізнані у ситуації з видобутком будівельної сировини відкритим способом на території анексованого Криму. І застерігає, що у такого методу видобування є багато негативних наслідків. Когда ведется добыча чего-либо открытым способом, с одной стороны, это приводит к изъятию из оборота, к уничтожению фактическому плодородных земель, земель, которые относятся также к лесному фонду, это тоже все понятно. Ну и углубление, так сказать, в землю и добыча полезных ископаемых часто приводят к нарушениям функционирования водоносных горизонтов. И в любом случае это приводит к повышению содержания пыли в воздухе, что имеет не только экологическое влияние, но и, естественно, самое прямое влияние на здоровья граждан. Поэтому не надо удивляться, когда если в Крыму, например, возникают там случаи, казалось бы, курортная зона, море и так далее, но тем не менее достаточно распространены и легочные заболевания, и онкологические, насколько мне известно, также. Загалом, за даними підконтрольного Росії Міністерства екології і природних ресурсів Криму, на півострові розташовано 127 кар'єрів, з них 67 працюють. Українське міністерство з питань окупованих територій раніше неодноразово заявляло про незаконне і варварське видобування піску і щебеню на території Криму для потреб будівництва траси Таврида. Ви слухаєте «Крим Реалі». У Москві 27 липня тисячі жителів долучилися до акції протесту за допуск незалежних кандидатів на вибори до Московської міської думи. Під час цієї акції поліція і Росгвардія затримала більше 1300 людей, причому понад 70 учасників акції отримали травми. Вибори 8 вересня цього року російські чиновники планують провести і в анексованому Криму. Варто зазначити, що Україна, США, Європейський Союз ці так звані вибори не визнають. Але жителі Криму і Севастополя скаржаться на недопуск до участі в цих виборах непровладних кандидатів. Наприклад, у Севастополі член російської партії «Родіна», автор відеоблогу «Камні з неба» Олексій Процко після шестиденного голодування заявив про пікетування місцевої виборчої комісії. Так пан Процко протестує проти його недопуску до участі у виборах до російського парламенту Севастополя.
К сожалению, наше правительство севастопольское во главе с Разложаевым, никто из них не имеет влияния на избирком, потому что председателя комиссии и его заместителя назначали из Москвы. Только их там и могут они снимать. Да? Поэтому вопросов к нашим местным властям нет, есть вопрос к Московскому центральному избирательному комитету. Раніше російська виборча комісія Севастополя відмовила в реєстрації для участі у виборах до місцевого парламенту 5 політичним партіям через начебто порушення у документах. А російська виборча комісія Криму не зареєструвала для участі у виборах список кандидатів від партії ЛДПР і «Зелених». Пізніше ЛДПР повторно подала документи. Голова Кримського антикорупційного комітету Ілля Большедвора вважає, що підконтрольні Москві кримські чиновники вже вирішили долю цих місцевих виборів. Ну, явка будет минимальная, в связи с чем я ожидаю, что будет достаточно большой процент фальсификации, как бы, и будет, ну, просто заброшен определенный процент бюллетеней. У меня есть знакомые люди, которые работают в муниципальных предприятиях, то есть воспитатели, еще кто-то, вот, у них в обязательном порядке не требуют, чтобы они на выборы пошли. После того, как ходили, проголосовали, там сообщение на работу, о том, что они вот проголосовали, за кого они проголосовали, то за они должны сообщить. Кримський історик Олександр Сівастьянов скептично ставиться до можливої появи реальної опозиції прокремлівським силам на території анексованого Криму, насамперед через відсутність ресурсів для створення такої опозиції. Учитывая інформаційну блокаду в Криму, это делать невозможно. Все фактически сводится практически к Фейсбуку. Поэтому кримчане многие не знают о том, что происходит. То есть не знают вот о том, что есть какая-то оппозиция. А ресурса нету, потому что никто не будет рисковать. Предприниматели так тем более не будут рисковать. А независимые источники финансирования, ну скажем так, они политически связаны с теми силами, которые в Крыму принципиально не работают. Практически нету никакого варианта. Нагадаємо, що на 8 вересня цього року російські чиновники запланували проведення місцевих виборів на території анексованого Криму і Севастополя. Україна, Сполучені Штати Америки і Євросоюз не визнають законність проведення цих виборів. В ефірі «Крим Реалії». І це все на сьогодні. З вами був Олександр Янковський, «Крим Реалії». Зустрінемося наступного тижня. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті «Крим Реалії».